ось воно яке. Неймовірне та неповторне. Гам! Але не можна. Сьогодні ми в нашому ефірі святкуємо День Сава. Міжнародний. Міжнародний. Сьогодні, можна так сказати, українського продукту. Неймовірне свято. Сьогодні хочеться надягти шаровари. День, коли можна їсти дуже багато сала, нічого вам за те не буде. Це я зараз говорю для наших хлопчиків. Аби більше дізнатися про сало, ми запросили до нас кухаря та сального експерта, якщо можна так сказати, Костянтин Курицький. Курицький, вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Самі їсте сало? Всі сім'єю. Багато їсте? Ну, в міру. Скільки на тиждень? Грам 200, як мінімум. Фантастично, а ви хлопці? Нормально. Нормально, з борщом. Давай так, до лютого. До великого сходнення. Маленького кабанчика з'їдали. Грам 400-500 я з'їдав. Мені чомусь так здається. В день? Ні, на тиждень. На тиждень. Фантастично. Всякому салу своя ціна, у всякого сала своя якість. Тож, як правильно обирати сало? Всі ми ходимо на базар, полюбляємо куштувати, бо тьоті там завжди кажуть, скуштуйте в мене краще. Да, тож, скажіть нам, яке їсти, має бути ходиш. Кращим сало? Ну, візуально його потрібно обсмотрити. Воно повинно бути, як мінімум, апетитне. Смотримо на це. Должно быть беленькое, чуть-чуть розоватое, возможно. Можно взять его, понюхать. Оно должно быть чуть-чуть молочно, с молочным запахом. Потом смотрим на кожу. Кожа должна быть обсмаленная, ровненькая, тоненькая. Можно взять спичку, зубочистку, сделать на откол. Легко идет, возле кожи. Очень легко идет. Взагалі легко. Да. Должны быть немножечко волосяной покров. Если его нету, значит, сало обрабатывалось в каком-то производстве, уже какими-то химическими. Mm-hmm. Вообще, лучше всего со своими фермерами какими-то работать и постоянно у них... У перевірених да. людей брати. Перевірених, так, да, як це робимо ми. А, всі кажуть, знаєте, от я кого не питаю, там, дівчата, сало має бути з прорізю. Це що означає? Вот вона. Я теж тільки таке люблю. Прорізь – это прослойки мяса. Адідас. Між самим салом має бути з чим м'ясце. Да. А взагалі ви за сало яке тут у нас, окрім того, що є прорізь, є ще ну, взагалі гарний шмат м'яса. Обов'язково сало має бути ще з м'ясцем трошки. Ну так, да, смотря для яких позицій це буде. Просто, як ми називаємо мило, воно там може для шкварок використовуватися, заправка к борщу. Технічне таке сало. Ну да. Круто ти це означив. Ширина сала, вона яка має бути? Бо, наскільки мені відомо, тонке сало – то не дуже добре. Ми дуже часто бачимо. То погано кормили. І 2 сантиметри, і 5, і 10, і яка правильна? Ну, правильно, примерно, от, скільки там, 3-5 сантиметра. Это будет, ну и надо смотреть, чтобы это была реберная, либо спинная часть, чтобы это не пузо было, не было никаких. С животика то не смачно? Да, с животика это нет вообще. И можно его понюхать, чтобы не было аммиачного запаха, чтобы кнура не подсунули. Это сало никакими специями мы не исправим ничем. Продукт плохой. Буду сильный аромат. Да. А якщо шкірка була пошкоджена під час смоління? То це теж брак? Ну, нет, не брак. Если это проверенный человек, и, как бы, здесь хорошая часть, там чуть-чуть он подсмолил, это не прям, ми не считается. Ми всі знаємо, що на продаж має бути ну, товарний вигляд. Товарний, да. Спочатку, як ви правильно сказали, ми маємо очима з'їсти да. сало, а потім вже на смак. На смак, ви сказали так, аромат молочний, а на смак, як сало ось в роті, як його відчуєш, що танути має? Та що ж ти робиш? Я вже тому і мовчу, вже слини стільки, що не можу розмовляти. Оно должно нежное быть, чуть попробовать его, без всяких посторонних привкусов тоже. Тоже, да, как оно немножко растает должно. Можно отрезать чуть-чуть его и попросить, подержать в руке. Угу. Оно должно немножко подтаять. Угу. Тобто смалець да, має трошки смалець вже потаяло. Так, да, як круте сало у вас, воно вся вже рукавиця в смальці. Має танути воно в нас. Якщо сало якесь... Жуйка, знаєте, як жуйка, то означає, що сім'ю якимось неякісним годували кормом? Возможно, либо часть з пуза, тоді теж воно буде дуже живатися. А якщо перевірені фермери, з ним можна пообщатися, як він кормив свинью, як він її
содержав. Можна ще надати потім рекомендації. Та можна ще до того свині познайомитись, ну, побачити гарно. Ну, да, в глаза її посмотрити. А чи є різниця, коли ми обираємо, ну, так, як то мовити, свіже сало та щоб його засолити? Тут уже на любителя. Я тільки от таке люблю, з прорізью, щоб було хороше, м'ясисте. З м'ясцем. Тільки з м'ясцем, так. Да. Взагалі, а сало можна у будь-якому вигляді їсти, але традиційно ми полюбляємо, ну, ось шмат сала, звичайно, без всяких домішків, без нічого. Взагалі, як ви гадаєте, в чому фішка сала? Чому українці божеволюють від сала? Чому ми так багато його споживаємо? Там на рік просто космічна вага швидко, сала, яку ми з вами всі з'їдаємо. Швидко, вже слину зараз захлинуся, ви залишилися без нього. Терпи, зараз дізнаємо фішку сала. Такой наш стратегический запас, наверное. Все мы очень любим его. Це, напевно, народжується дитина, вона вже розуміє про те, що сало то крові, сало треба їсти. Чим сало краще смакує? З борщом, звісно. Так, знову ще одна українська страва. Ми бачимо, прийшли не з пустими руками, у нас купа сала, хлопці ледь витримують. З сала можна робити інші варіанти сала, окрім свіжого. Які? Можно засолить его разными способами. Мой способ – это сухая засолка, классический. Соль, чеснок подробить, перец душистый подробить, раскроется. Чуть тимьяна добавил и лавровый лист. Это все я завакумировал. У нас дома вакууматоров нету, можно пищевой пленкой замотать плотно. 5 дней в холодильнике – все идеально. Так, ну відходимо далі. Яка спеція може вбити сало? Є взагалі така спеція? Нет такої. У кожного на любителя спеції. Що хто любить, то, що, той, да, той, той можна додає. Фантазувати, тут нет предела вообще. Так, ще так. Дальше замаринувати його можна. Угу. Це сало я замаринував, зробив маринадик. Кипячена водичка, уксус, соль, сахар, чеснок, лавровий лист і лук. Лук 3 часа його витягнув. Постояло сутки, обалденное сало. О, Боже, та ми вам віримо, чесно. Ви пробуйте, так? Ви попробуйте все. Так, ще в нас є сенокопчене? Ну, воно почти як копчене, виходить. Це отварне в шелухе. Оно може бути приварене. Так, шелуха – це ви маєте з цибулі? Лука, так, цибулі. Теж ми варимо такий, як маринадик, рассол. Вода, цибуля, соль, рапа такая должна быть конкретная, то, что, ну, сало оно возьмет свое, больше не возьмет. Все, полчасика кипит, закрываем крышкой, отставляем на сутки. И оно там остывает, доходит, берет в себя все свои ароматы. Достали, обсушили. Здесь я смешал паприку, перец чили и черный перец. Теж його замаринував, так сказати. А чому чоловікам так важко сьогодні працювати? Тому що мене весь рот суйне, розумієш, сало. Ви знаєте, я достатньо впевнено тримаюся, бо, ну чесно, я до сала, ну, мені коли захочеться, знаєш, дуже, але це буває дуже рідко. А чому, як ви гадаєте, панянки до сала, ну, можливо, вони і полюбляють, але їдять дуже мало. От чоловіки завжди, як ви кажете, якщо борщ, то сало. Ну, може, це стереотипи такі, я не знаю. То треба сьогодні розвівати той стереотип, дівчата. Всі сьогодні на сало. Всі їдять сало, якщо воно вкусне, чи чому би. Як можна подавати сало, я маю на увазі закуски. З чим можна компонувати? Можна його ще толчене зробити з чесночком. Тобто як пасту? Як пасту на м'ясорубці, на хлібушек мазати. Так, компонуют это перец, чеснок, лук, горчицы не хватает, хрена не хватает сюда еще. Ну и рюмки водки, наверное. Хто як святкує Міжнародний день сала, все ж таки. Побачили ми сьогодні вже купу варіантів сала. Як ви сказали, що підбиваємо підсумки. Сало солити не бійтеся, бо більше, ніж йому потрібно, воно не візьме. Будь-які спеції, які вам подобаються, на будь-який смак. Тому що сало не вмирає. Я хотіла ще запитати про одну дивну страву, яку чомусь почали дуже полюбляти в Європі. Це сало в шоколаді. Розкажіть ось тут, як так сталося, що начебто непоєднувані речі стали поєднуваними? Ну, це зараз модно, як кухня ф'южн, і фантазії немає предела. Ділаємо в глазурі, я не знаю, в карамелі ділати можна.
А що ви особисто про те думаєте? Чи треба нашому салу така слава? Ну, я так думаю, нашому регіону, може, це і не зайде. В Європі це люблять. Так скажу, просто в Європі не скаштувало нашого нормального, смачного українського сала. От вони не скаштувало, тобі шоколад не потрібно було. Маскируй там в шоколаді. Дякую вам, що були сьогодні разом із нами. Костянтин Корицький, кухар. А, я забула про одну річ. Тобто дякую. Я думала, ви не помітите. Звичайно, дегустація, що я ляпнула так, щоб відвести очі парубків від сала. Давайте починати дегустувати. Ви принесли ще хліб, бо всі полюбляють так маленькі канапки такі робити сальні. Тобто беремо житній хліб, можна чорний там брати. Ну, чорний то взагалі просто. То класика. Ще на нього так, я знаю, зелененьку одну луковичку, так? Я дуже красиво розповідаю. Ой, а кажуть, що стереотип, що дівчата люблять вухами. Ні, бачите, чоловіки теж. Ми тут трішки ще й очима. Налітайте, чоловіки. Я спочатку... А я цей шпатачок на нього дивився ще спочатку. А хлопці, ви будете святкувати день? Я вже. Ну вже? Ой, у вас сьогодні буде якась коронна страва? Такої особи ні, вони у нас всі коронні там, якщо так. А вдома? Вдома, після роботи, так, я думаю, так. Так, щоб не з борщиком, а щоб щось вигадати таке Микита дивне. Микита та сало не бачилися дуже довго. Та-дан. Їжуй. Та-дан. Вигадати можна, що запічувати можна ще. Чи можна навіть запікати сало? Так, запікається, це більше от це пузо, де часть. Тобто, ой, Боже, їжте ви! Так, все в нас був сьогодні. Костянтин Корицький, кухар в студії. Ми святкували Міжнародний день сала. Традиційний український смаколик сьогодні відзначає своє свято, тож давайте святкувати разом сьогодні всі. Суто український борщ, суто українське сало і сало. І ще раз, сало дуже багато не буває.